Вітаю всіх на своєму сайті «Декоративний сад півдня України». Я Скунченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні хочу прогулятись по садочку разом з вами, поки чоловік снідає, я швиденько яйце випила і все. Так, цвітуть у нас гібіскуси, ну з новинок. Такий цікавий сорт розпустився. Дивіться, як росте дірбєнік. Отут це він, ну, тут у нас сам насіявся, його тут так лишила. Тому що тут це такий ставочок один, другий. Хай собі тут квітує. На зиму він відмирає все одно, потім зріжеться і все. Вулична петунія, гляньте. Цвіте, я ж вже казала, на мене понасівалася всюди. А гранати, гляньте, вже навіть червоні іграшки висять на ялинці. Калина червоніє, гляньте. Це є така калини, така історія. Колись чоловік мій працював ще дуже давно у нас тут на підприємстві в Ізмаїлі. Був у нього начальник, у нього була тут у нас за селом дача, і він подарував чоловіку калину, таку маленький відросточок. І ми посадили. Калина та виросла, була вже величезна, почала всихати, товстелезна. І ми її спиляли на дрова, пішла. А тут вона збоку, вона ж відбиває збоку. Це взагалі це в природі кущ. Це ми її сформували так от деревинкою, таким штамбиком. Вже вона гарно наросла, бо була маленька, геть досі молода. І сформували ось. І начальник чоловіка вже вмер давним-давно, а от така від нього лишилася пам'ять, калина. Чоловік, ну, відкликається за нього дуже гарно. Каже, гарна була людина. Ось така пам'ять є у нас за одну людину. Цвіте наша нюфея. От назву ще не скажу, бо не пам'ятаю ці новинки. В цьому році купувала. Вона така аж чорнильна, гарна. Ну, заявлено, що вона рясно квітуча, але бачу, що таки да. Вона вже вкорінилася, і вже квітка, це вже друга, і бутончики дивилась там. Гарно квітує, ну, скажу, що зараза дуже дорога. Гарна, але дуже дорога. І скажу, що вже зацвіла. Зацвітає дуже-дуже рано вранці. Ще всі німфеї сплять, а вона вже цвіте. Тут у нас теж, ось бачите, дірбєнік рожевий, теж насіявся собі, його лишила. Така безпроблемна рослина, полила, не полила своєчасно до одного місця. Вона собі росте, квітує і все. Поки ще ранок, то можна ще гуляти по саду з телефоном, бо потім вже все. Ну, ось тут вночі я заливала, як я казала, цілу ніч поливалося і... Знову ось під поливом все. Хочу показати гібіскус один. Не знаю, чи варто його лишати, чи ні. Дивлюся, що ще один такий кущ, такий самий, здається. Ну, не знаю, можливо, це розпуститься. Зараз дійду, бо тут все-таки мокро поливалося вночі. Квіти, як бачите, невеликі. Ось бачите, ось. Моя рука і ось квітка. І вони не відкриваються повністю. От вона рожевенька, але вона така от дзвіночком держиться, розумієте? Маленька квіточка, такий дзвіночок в неї. От скільки вона вже цвіте, я не бачила, щоб вона розпустилася. У мене був один гібіскус такий дзвіночками, але мені здається, іншого кольору наче був, не знаю. Ну, ось така, такий цікавий. Побачу ще той крайній кущ. Коротше, друзі, напишіть, варто таке залишати чи ні, не знаю. Навіть не знаю і наче не пам'ятаю, звідки мене такий взявся. Наче в тому році не було в минулому такого. І бонсайчик із сосни. Вже стрижу. Кілька років, це сама-сама звичайна сосна з лісу. Колись її купила за 50 гривень і просто її формую. Спеціально купила, щоб формувати. Тут у нас каштан м'ясокрасний. Це той каштан, який буде цвісти червоними квітами. От.
колись купила теж малесеньким росточком, теж недорого, за 50 гривень колись купила, дуже маленький. Скажу, що це вже його третє місце пересадки, тому що спочатку посадила там, де ставочок, довелося викопати його, бо ставочок копала. І ось так виглядає. Так, так, так. О, вивізти. Ой! Ось будлею теж вчора тут обрізала, все бачите, теж будлею формую на штамбику. Ось така будлейка, вона невелика росте. Все-таки правильно, вона карликова. Карлика вона тим, що не маленька, а невеликі такі прирости. І не виганяється така здорова, як сама звичайна будлея Давіда. Чи Давіда? Мабуть, Давида. Будлея Давида, бо Давид наш персик. Ой, упав. Потім підніму так. Це у нас нектарин. Вчора щупала ще. Тверді. Ви бачите, він цікавий тим, але він взагалі весною, влітку, на початку з бордовим листям. Зараз, бачите, тільки молоді прости бордово-листні. І кажу, що в мене з'явився цей персик, не знаємо звідки, в мене почали з'являтися сіянці персика з бордовим листом. Я вже, до речі, висилала комусь, хтось у мене просив. Впав, не знаю, чого він впав, ще зовсім твердий. Десь як слива. Покладемо в карман, хай він трошки полежить потім. Гортензія деревовидна Анабель, а там ще якесь слово є Анабель, не пам'ятаю. Ну, бачите, вже відцвітається, сухоцвіти навіть вже почали, ой, сухоцвіти, почали, суцвіття почали навіть вже засихати. Молочай однолітній, окаймлений, ну, щось він чомусь у мене не окаймлений, а зелений в цьому році, щось незрозуміло. Так. Щось він у мене якийсь не той зовсім. Він повинен бути з білою каймою. Він у мене якийсь зелений в цьому році. Ось отакий, ось він такий повинен бути. І то він не сильно тут такий рябин. Повинен майже бути білим. От. Майже білий. Щось він якийсь у мене не такий в цьому році. Ну нічого. Такий цікавий. Я його лишаю, він сам собі насівається, і коли там виполюю, то лишаю там один і все. Такий безпроблемний він. Хочу показати, ось, зацвіла лагерстремія. Це одна моя з перших лагерстремій. Це її вже, ми її пересадили на друге місце, тому що я думала, що це буде малесенькі кущі, коли посадила. А вони є різні, є карликові. І є от такі, які вимахують деревами. Ну, я буду так робити з неї поступово деревину. Буду обрізати вище, формувати, зроблю тут деревину. То уявляєте, через років 5, яка це буде краса. Буде дерево квітувати такими рожевими соцвіттями. Ще добре, гарне в лагерстремії те, що вона квітує на цьогорічних приростах, тож можна її стригти, як забажаєте. От рано-рано навесні постригли, можна навіть в кінці зими, там в кого яка погода вже. І вона потім викидує молоді прирости, і на кожному молодому приростові є суцвіття. І суцвіття, як бачите, будуть величезні. От бачите, оце ось тут уже бутони. От та пішла серединка, вона потім теж дасть бутони, буде квітувати набагато пізніше. І от ще от вона гарна тим, що вона квітує дуже-дуже довго, тому що ось квітують перші бутони, потім вона випускає молоді прирости, і потім вона ще буде квітувати ще осени. Я ж кажу, у кого, хто живе північніше, у кого морози, теж можна її саджати. Можна просто її обрізати десь на півметра. От, наприклад, якщо вона велика у вас, на півметра залишили цей стовбур, закутили його і все. І вона вам весною, відкрили її, вона весною дає вам молоді прирости, і вона вас квітує, радує вас своїм квітінням восени.
Бувають вони дуже-дуже різного кольору. Я в минулому році щось саджала на зиму. Скажу, що даремно це все зробила. Треба було її все-таки подержати в горщиках. Я поспішила висадити, і вона в мене все-таки пропала. Вся до єдиної. В цьому році знову купила, вже ось влітку, і посадила в землю. Ну, вона вже вкоріниться, піде в ріст. У мене є її кілька сортів. Ну, це ця, що в мене росла. Ще тут у мене десь є здібрях, потім прополю, побачу. Ну, здається, вона ще в мене тут не повинна цвісти. Ось тут траву спеціально не рву, щоб трошки держала вологу. Ой, лерстимію треба полити. Бідна-бідна висохла. Бачите, така фуксіва. Ну, я ж кажу, я її в цьому році тільки посадила, ще кущики ніякі. Геть, треба зараз взяти поливалку, полити прямо. Ще в мене є з бордовим листом. Ну, не скажу, вони ще всі маленькі, їх повисаджувала. Тому що дорого. 200 гривень отака маленька рослинка одна. Я ще тут саджала. Ось тут маленький кущик, тут маленький кущик випускає бутони. А ось така з бордовим листом. Теж треба взяти. Зараз поливалку залити. Бачите, підсохла. Не хотіла держати її в горщиках, тому що горщики є горщики, а земля все-таки є земля. І ще я тут посадила один кущик. Ну, тут воно недавно поливалося, кущик гарний. Все-таки треба її поливати. Все-таки воно мені два бутончика випустила. Тут у нас очітки, потім хочу зробити клумбу окремо з очітками, вже якось зроблю. Все-таки я зроблю це, доб'ю своє це бажання. Тут гібіскуси у нас. Знову треба все полоти, висапувати і полоти. Так. Ще хотіла... О, яблука вже сиплються, гляньте. Які... Ось деревинка молоденька, а яблуку вже скільки посипалося. Ну, потім прийду, позбираю. Он тут насипалося, насипалося. Яблучка. Хочу показати, в мене тут росте в'яз. Я вже його кілька разів показувала. Це моя новинка. В цьому році купили його. Він пістряволисний. Ну, скажу, що в цьому році він не показує всю свою красу, так як все-таки тільки посаджений, коріння в нього ще не те. От на слідуючий рік буде вже красень. Спеціально тут посадила, тому що тут багато сонця. Всі друзі, от з кожним роком бачу, що все-таки всю ділянку треба засаджувати деревами. От просто всю, яка у вас є. Або декоративні, або фруктові якісь, тому що ну, зараз вже такі літа, і, по-перше, засухи йдуть, дощів геть мало. І все-таки тінь потрібна рослинам, тому що після такого з таким спекотним сонцем, як останні роки, то взагалі. То ще замовила на осінь дерев. Буду всюди саджати, щоб всюди-всюди в мене були дерева. Тому що тінь потрібна у нас, особливо на півдні взагалі. Повний трандець. Навіть ось посадити фруктову яблуню, гляньте, як гарно тут виглядає, особливо, коли яблучки червоні. Це у нас бірючина. Ще ніяк не можу підстригти. Ну, вона така гарна і без стрижки теж росте. Дивіться, міскантус меморі. Я його натикала всюди по всьому городу. Дуже його люблю, тому він у мене росте багато де. Красунчик. Так, і, мабуть, зараз пройдемо, подивимося, що він там робить після пожежі. Дивіться, яблучка наші, яблучка крупнокаліберні. Це будуть жовтенькі. Ну, це у нас райська яблунька, гляньте.
теж ще молода деревинка досить. Замовила ще кілька деревинок на осінь, саме декоративних яблунь. І такі і плодові, щоб для їди, і декоративні теж. Зростають повільнувато вони, ну нічого. За цей, до речі, дерев'яний гібіскус 103-й. Я ж кажу, що от замовляла геть новий сорт, та воно ну, зовсім не те. Такі в мене вже є дві деревини точно, якщо не три. Кажу, що дуже часто сортність, ну, написано сорт інший, от як у міскантусах я розповідала, так і тут. Сорт вказують інший, квітка відфотошоплена геть інша, а посадила, виявляється, воно геть-геть зовсім не те. Ну, нічого. Махровенькі, гарненькі. А тут у мене третій ще досі так. Ні, зацвілось. Ну от, теж таке саме, як у мене є. Рожеві, махрові, світло-рожеві. Теж таке саме в мене є. Вже, ну, це, мабуть, третій вже в мене такий. Теж кажу, що пишуть одне, і квітки геть інші на фото, коли купуєш. А на його воно зовсім геть інше. Ну, теж нічого. Зранку вже спека. Наші помідори вже їмо, і рожеві, і червоні, і жовті. Різні вже є помідорів, своїх вистачає. Кукурудза вже достигла, вже не поливаємо, вже все. Так, тут дивіться, ряд еріантуса. Бачите, великі кущі, краса яка, дивіться, який фонтан зелений, цілий ряд. І ось у нас міскантус меморі, це перший ряд на... Для розводу у мене тут я саджала такі кущики гарні. От наростає, і перший саджала, і от починає навіть випускати вже китиці свої білі, гляньте. Ну він тут низенький, тому що все-таки я пересадку робила трошки пізнувато. Ну це вже прополений ряд, вже для свиней повиривали бур'яни, тут теж сюди ще бур'янці пішли. Ну... Самий крайній ряд, звісно, взагалі. Ну, я скажу, що коріння живе, слава Богу, бачите, відійшов, якби, і почав зеленіти. Смородина погоріла, це ця, що оранжева, дивіться, золотиста оранжева, не знаю, можливо, щось відіб'є. Вишня Бесеян суха повністю. Отак. Тут смородина трошки погоріла. Ну, от самий-самий крайній ряд. Самий крайній ряд. Бачите, сухенький. Ну, ось так. Ну, коріння нормальне, слава Богу, так що це все одно буде відмирати на зиму, так що не страшно. Живі, слава Богу, аж до цюди ось дійшла спека. Біленькі вже китички випускає. І тут наш еріантус, гляньте, який красень з цього краю. Ці всі кущі вже буду ділити. Чи на осінь, чи на весну побачу. Ну, тут злаки не дуже поприймалися, я ж кажу, дуже пізно я в цьому році їх пересаджувала, ну, нічого. Виноград вже дозріває, тут у мене ось полівічку я посадила рядочок, теж дуже пізно саджала. Ось один кущик навіть пропав. І тут самий-самий крайній пропав. Тут ось сіяла салати. Уже посіяла гірчицю, посіяла, все-таки тут трошки, ну, все-таки кінець літа.
А тут, друзі, перший раз в житті я зібрала насіння в тому році з гібіскуса трав'янистого і посіяла. Ну, треба було раніше посіяти, я все ніяк не могла придумати, де мені його посіяти. І ось, гляньте, а тут взагалі зійшов як гарно. Ну, це вже вони будуть на слідуючий рік. Будуть цвісти, буде видно, де який. Тому що буду збирати в цьому році насіння, хочу висівати. Раніше не висівала, тому що ну, якось не хотілося мені. А зараз хочеться проекспериментувати, тому що кажуть, що з насіння можуть бути геть інші сорти. От так як у мене цвітуть тут і сіянці, і сортові, а квітують ці разом. Ну, можливо, опиляться і будуть ще нові якісь сіянці гарні, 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 гарні. Ну, вже тут у нас ньюфейки позацвітали. Все, треба йти в тінь вже. Телефон вже нагрівся. Фух. Ну, ще зараз подивимось скумпії. Теж скумпії треба вже стригти, стригти, стригти. Просто величезні. У нас ще таких не було. Дивіться, які здоровезні. Ой, соловейку співає. От, думала, трошечки і вже стільки часу. Ну, є де гуляти, є на що дивитися. Що глянула на ялинку голубу. Це хупсі в нас, це сама-сама голуба з ялинок. Поки ще голубішу не придумали. Вона просто срібляста, дивіться, яка. Таке враження, що вона не жива, пластикова. Друзі, хто хоче голубу ялинку, шукайте хупсі. Красуня із красунь. Ну, і тут у нас ще є плакуча форма. The Blues називається. Вже треба підрізати низ, бо вже, гляньте, які лапи лягають на землю прямо. Теж красунька. Дивіться, яка вона. Дуже давно купувала. Привозили її з Польщі, до речі. Ой, як соловейко заспівав. Наш Аріантус, дивіться, це вже старий кущ. Будемо теж його ділити в цьому році. Ну, ой, співає як. Взагалі приберемо звідси, тому що тут навіть газон косити неможливо. Приберемо звідси геть, буде просто чистий газон на слідуючий рік. Заросте і все. Звісно, такий красень. Ніаріантус – це просто такий гігант. О, наша кельєртерія вже з фонариками. Ну і наш ряд винограду ось тут. І туди він. І туди він. Це у нас ізюмний кишмиш. Ну ще зелений. А цей вже повинен бути вже стилим, ще не пробувала. Уже солодкий. Так. Утікаємо в тіньочок. Дивіться, ось наша хурма. Це сама перша. Ну, вона ще трошки підросте, поки буде достигати. Фух.
Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна. Смерть клятим кацапам. І всім пока.